Макети церков, лелеки, віз, символ Коробця, короб. Це та багато іншого зберігає на своєму подвір'ї найстарший житель Коропецької громади Григорій Облещук. Чоловікові у червні виповнилося 94 роки. Він за фахом будівельник. Розповідає, майструвати почав, коли вийшов на пенсію. Я і думки не мав цим займатися. Але ви знаєте, якось так в мене получилося, що я одного сусіда, що то робив. І він каже мені, я вам дам делікатний возик, маленький, давній. І ви відремонтуєте, і все. І він мені дав, я зробив. Зараз цей віз стоїть на подвір'ї Григорія Облещука. Чоловік каже, з цього почалося його захоплення до виробів з дерева. Я зробив той возик, думаю собі, треба коника зробити. Зробив я коника, а я вижу плакат, думаю, треба дівчину. Ну, я зробив це все, файно, попри дорогу. Думаю, зробив церковцю форму, зробив церковцю файно. Зробив костел файно. І я так постепенно, постепенно все зробив там. Зробив я все. І ви знаєте, деякі люди хвалили, а деякі казали, а то займаєшся дурницями. Ну, але я це робив, все, розумієте, показував свою вмість, свої руки. Ні? Бо що то один має музей в своїй хаті, хто його видить. А тут тільки мене фотографували і приїздили, а з Полтави були цікавлячі, хто робив, як робив. Григорій Облещук розповів, яким зі своїх виробів пишається найбільше. Як святкували, свято Коробця, до мене каже, зроби, аби я зробив короба, рибу. Я не вмію. І я зробив на 3 метри велику, таку ж не видивували, що я це зробив. О. Але я що свої голови, я мені ніхто не підказав, не помій мені. Більше 10 років через погіршення зору Григорій Облещук не майструє. Верстати з майстерні пороздавав односельцям, каже чоловік. Це дуже складна робота. Це люди з цього жили, щоб все було саморобне. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.